Від імені всіх військовослужбовців хочу висловити слова глибокого суму та співчуття за загиблим нашим воїном, земляком Володимиром. Він був справжнім героєм, захищав нашу Україну, нашу землю від клятого ворога і окупанта, який підло і підступно напав на нашу землю, розпочав цю кляту, нікому не потрібну війну. Володимир був справжнім захисником. Користувався авторитетом серед своїх співслужбовців, будучи в званні старшого солдата, виконував обов'язки головного сержанта взводу механізованого. Це вже щось означає. Дійсно, герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях. І хай Господь дарує Царство Небесне і вічний спокій його душі. Спи з миром, брате. Слава Україні! Thank you.